будьте забезпечені, дивіть себе, оточуючи і вдягайте масочки. У зв'язку зі зростанням кількості хворих на COVID-19 в Закарпатській області посилили протиепідемічні заходи. Зокрема, патрульні здійснюють контроль дотримання карантинних обмежень в громадському транспорті. В маршрутному транспорті можуть їхати пасажири, які сидять і тільки в засобах індивідуального захисту. Ми нагадуємо громадянам, що це дуже важливо – дотримуватися власне цих карантинних заходів, берегти своє здоров'я і не наражатися на небезпеку. Більшість громадян дотримуються правил, розуміють, що наявність захисної маски у місцях скупчення – це необхідність, а не забаганка перевізників. Я одягаю, бо, як каже водитель, так я роблю. Ну, та як каже закон. Усі пасажири в масках знаходяться, або хоча б вони на обличчі, так що я ще не помічала, щоб пасажир робив якесь зауваження, або водій пасажиру. Потримує. Я сьогодні з Тарниці їхала, і він там стояв. Ну, казав, щоб навіть не одягали, але він мав. Кількість людей у маршрутних автобусах в Ужгороді значно поменшала. Хтось не користується їх послугами, остерігаючись за власне здоров'я, хтось просто економить час, адже дістатися місця призначення швидше пішки, ніж чекати автобус з вільними сидячими місцями. Возмущаються люди, возмущаються. Сидячі місця треба кожен обід на обід і зробити хоча б обробітку. Ну, людей дуже мало їздить, бояться, дійсно додержуються. Люди все розуміють. І недовольні, на що зробити. Проте іноді виникають і конфліктні ситуації. Сьогодні в маршрутному автобусі номер 10 пасажирка навідріз відмовилась вдягати маску на прохання водія. Не вплинули на неї і оточуючі. Зайшла я і сказав, кажу, жіночко, маску одіньте. Я маску одягати не буду. Чого я маску маю одягати, то не закон. І все. Люди їй теж говорили, одягайте маску. Люди повиходили, вона все встала. Ну і на тому все, визвалася поліція. Як з'ясувалося, порушницею стала мешканка Хмельницького Любов Супрун. Правоохоронці намагалися роз'яснити їй, що подібні дії несуть небезпеку для оточуючих і є порушенням закону. Проте ніякі аргументи сприйнято не було. Я проїхала на 5 автобусах, бо я пересідала туди-сюди. Ніхто, ні один з водіїв мене не спитав. Один, правда, мене спитав, а у вас що, вдома їздити без цих? Я кажу, так. Це шкідливо. Вуглекислий газ, і люди не мають можливості отрицательні іони затримує оця тряпка. Це мої законні права, я людина. Чого порушуєте мої права? Ви знаєте, за яка зараз Знаю. Захворювання постійно зростає. Ліпа. Це ваша суб'єктивна думка. Ні, це не суб'єктивне. У вас, мабуть, померли всі родичі? Я вам співчуваю. Це ви хочете? Послухайте, будь ласка. Ніхто не виносить гроби, ніхто не валає, ніхто не плаче. Поліцейські були змушені скласти протокол про адміністративне правопорушення. Передбачений штраф складає від 1 до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів, тобто 34 тисячі гривень. Та навіть після цього жінка відмовилась вдягати маску і ще довгий час не залишала транспортний засіб. Побувши на місце в події, виявили одного пасажира, жінку, яка в присутності поліцейських відмовилась надягати засоби індивідуального захисту, що передбачено пунктом 7 постанови Кабінету міністрів номер 392, на зауваження не реагувала, тобто ми намагались до людини донести, що вона порушує нормативний акт, саме постанову Кабінету міністрів. Дана особа і так не зреагувала. У відповідності до цього було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 44.3. Даний протокол буде направлений до Ужгородського міськрайонного суду, і вже суд буде приймати рішення по даній ситуації. Випадок яскраво свідчить про те, що навіть якщо у вас є власні переконання про небезпеку коронавірусу, необхідно дотримуватись загальних протиепідемічних заходів, передбачених законом.